Яку суму штрафів Держпраця може накласти у 2021 році? Як себе від неї захистити та які є нюанси в перевірках Держпраці? Розповідаю у цьому відео. Всім, хто має найманих працівників, рекомендую його додивитися до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Станом на зараз, насправді, для більшості підприємців перевірки Держпраці, вони є найстрашніші. Неважливо, чи є у вас оформлені працівники, чи вони не оформлені. Справа в тому, що Держпраці може до вас приходити, по суті, без попередження у будь-який час. Держпраці перевіряє як юридичних осіб будь-якої організаційно-правової форми, так і ФОПів, незалежно від системи оподаткування. Тобто можуть перевіряти підприємства, які на загальній системі оподаткування, та підприємства, які на спрощеній системі оподаткування. Проте від системи оподаткування залежить розмір штрафу, який може накласти інспекція з Держпраці. Для спрощеної системи оподаткування він буде більш лояльний. Взагалі, розмір штрафів Держпраці передбачений в Кодексі законів про працю в самій останній його статті, в статті 265. Там є повний перелік штрафів, які може накласти Держпраця. Для найбільш прискіпливих залишу посилання на текст кодексу в описі до цього відео, щоб ви змогли самостійно зайти, пролистати в сам низ кодексу та переглянути всі ці штрафи, які може накласти Держпраця. Якраз найпершим штрафом, який там є, який ви побачите, є штраф за неоформлення працівників на роботу. Якраз тут має роль ваша система оподаткування. Якщо у вас загальна система оподаткування, то за перше порушення у вас буде 10 мінімальних заробітних плат штраф. За друге порушення, також на наступне протягом 2 років, у вас буде штраф за одного неоформленого працівника в розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Якщо ви на спрощеній системі оподаткування першій, другій, третій групах, то на вас тоді за перше порушення накладуть письмове попередження, а якщо ви допустите порушення і не оформите працівника другий раз протягом 2 календарних років після моменту першої перевірки, то вже тоді на вас накладуть штраф в розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Враховуючи, що зараз мінімалка 6 тисяч, то ви порахуйте, що штраф є 30 помножити на 6 тисяч, 180 тисяч гривень. Це за друге порушення, як на спрощеній системі оподаткування, так і на загальній системі оподаткування. Глядачі, друзі, нагадую вам вкотре, що 10 квітня в мене на сайті відбудеться реліз моєї книги, де я зібрав всі питання за роки своєї практики, які ви мені задавали на консультаціях, чітко, коротко, просто з посиланням на законодавство на них повідповідав. Це може стати вашим настільним посібником по ФОПу. Яке б не було у вас питання, ви по-любому знайдете відповідь на це питання у моєму посібнику для ФОПів. Він вже буде опублікований 10 квітня, залишилось чекати зовсім мало, очікуйте на публікацію. Знаючи про такі великі штрафи, які можуть накласти інспектори з Держпраці, закладається думка, так може я краще не допущу інспектора до перевірки, і тоді в мене не будуть такі штрафи. Але законодавці вже про це подумали та передбачили штраф за недопуск до проведення перевірки. Якщо ви пригадуєте, колись цей штраф був досить гігантський, він там був біля 400 тисяч гривень за факт недопуску. Але зараз його зменшили. Якщо ви просто не допустили інспектора до перевірки документів з трудового законодавства, то штраф буде 3 мінімальні заробітні плати, тобто 18 тисяч гривень, досить несуттєво порівняно з іншими штрафами. Але якщо ви не допустили інспектора до перевірки і в зв'язку з цим приховали неофіційно оформлених працівників, то вже в такому випадку штраф буде 96 тисяч гривень, що досить солідно. Що стосується недопуску до перевірки інспекторів Держпраці, то його можна, по суті, не допустити в двох випадках. Коли в того інспектора нема посвідчення, і ви просто не знаєте, що це інспектор, чи це може якийсь аферист, або в тому випадку, коли на сайті Держпраці немає уніфікованої форми фіксації перевірки, в зв'язку з постійними реформами цю форму постійно міняють, і деколи її там дійсно немає, в зв'язку з цим можна не допустити інспектора до перевірки. Якщо ви при вході інспектора на ваше підприємство перевірили ці дві речі, ви вирішили його допускати до перевірки, тут треба мати на увазі, які він має права.
Зокрема, найкраще це, звичайно, що виділити йому робоче місце і там його, власне, обслуговувати. Але інспектор має право ходити, в принципі, в будь-які приміщення на підприємстві, спілкуватися з працівниками, вимагати документи із трудового законодавства, а також інспектор має право все фіксувати на фото або на відео. До речі, документи про перевірку ваших товарів або щось наподобі того інспектор просити права не має. Але, власне, якщо ви на правомірний запит інспектора не надасте якісь документи або будете перешкоджати інспектору користуватись його правами, то у зв'язку з цим він в акті перевірки може вам зазначити якраз про перешкоджання користуватись цими правами, і за цим результатом він може виписати вам штраф за недопуск до перевірки, що досить неприємно. Якщо ж ви все-таки отримали штраф, це досить негативно, але знаєте, законодавець про вас попіклувався, і щоб ви вчасно платили штрафи, він вам дав можливість закрити штраф з 50% знижкою протягом 10 днів з моменту його отримання. Звичайно, що я би наполегливо не рекомендував на це вестися і гасити так швидко штрафи, тому що потрібно пам'ятати, що в більшості, насправді, суди стають на сторону, власне, роботодавців і досить часто скасовують штрафи як інспекції з Держпраці, так і податкової, тому однозначно з державними органами варто судитися. Зокрема, у своїх відео я багато про це розказував, залишу вам посилання на своє відео, де я розповів про те, чи варто судитися з податковою та з Держпраці. Рекомендую вам переглянути те відео, воно точно для вас буде корисним, щоб бути в курсі. Звичайно, є ще і багато дрібних штрафів, які можуть накласти інспектори з Держпраці. Це, зокрема, наприклад, за виплату зарплати меншої, ніж мінімальну, за невчасну виплату зарплати, або, наприклад, за відсутність якихось документів, які потрібні згідно трудового законодавства. Але в даному випадку часто інспектори складають приписи. Суть припису полягає в тому, що це є опис ваших порушень. Якщо ви ці порушення вчасно виправили, то штрафні санкції не будуть застосовані. І це теж треба враховувати. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися про те, чого очікувати від Держпраці у 2021 році. Якщо у вас є якісь питання або вам потрібні платні послуги адвоката, контакти для звернення є на відео. Обов'язково пишіть свої питання в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео в мене на каналі, та побачимось з вами в наступних відео. We'll be right back.